Вітаю! В ефірі новини АТН. У студії Міла Руденко. Спочатку коротко про головне. Взорвалося, я услышал взрыв. Туда, тут огонь. Забежали, потушили. Їх приїхала скорая, забрала. Потужний вибух газу в Дергачах. Літнього чоловіка та його сусідку, що принесла продукти, ушпиталили із важкими опіками. Найбільше занепокоює стан саме кількості ДТП, в яких були потерпілі люди або люди, які загинули від цих ДТП. Від загальної кількості ДТП, які мали місце, ми маємо збільшення з минулим роком порівняння цих ДТП з потерпілими на 59%. Більше сотні загиблих та 1500 постраждалих. Патрульні підбивають дорожню статистику від початку поточного року. Майже кожна 6-та ДТП у Харківській області з потерпілими. За останні 4,5 роки збитки парку Горького, який обіцяли, що буде прибутковим, склали 40 мільйонів гривень. Фінансова допомога парку Горького від міськради щорічно виділяється сотні мільйонів гривень. За прибирання снігу у парку Горького цьогоріч планують віддати майже в 2 рази більше коштів, ніж минулої зими. З міського бюджету виділять 1 мільйон гривень. Тепер детальніше. Вибух газу у квартирі в Дергачах. 2 людей з важкими опіками у лікарні. За їхнє життя йде боротьба. За яких обставин стався вибух – детальніше у сюжеті. Уламки скла на землі. Обгоріла миска, яку викинуло з будівлі ударною хвилею. Так зовні виглядає місце біля гуртожитку в Дергачах, де сьогодні вранці пролунав вибух. Газ зірвався. Тут пенсіонер живе один. Як там вийшло, я ж не знаю. Взорвалося, я услышал взрыв. Туда, тут огонь. Забежали, потушили. Їх приїхала скорая, забрала. Швидка забрала літнього чоловіка та жінку середніх років, що на момент вибуху знаходились у квартирі. Анатолій – чоловік тієї жінки, що зараз з важкими опіками знаходиться у лікарні. Звісно, він дуже засмучений. Картина, що стоїть перед його очами, коханій дружині Юлії вирвало всі нігті на руках. Та найстрашніше – то опіки, які вона отримала. При цьому Юлія ще й намагалася загасити полум'я, яке охопило сусіда-старика. Він загорівся, і вона вже тому почала його тушити, він горить, як то вона по інерції чи як то. Почала його водою обливати, що він у нього там казав, що 40 чи 45, а в цій там все, і лицо, і волосся на голові все згоріло. А ще була така капронові тій, вона прилипала, я її зідрав з неї. Юлія, як розповів її чоловік, принесла 72-річному дідусю хліба з магазину, бо той майже не ходив і потребував регулярної допомоги від сусідів. Здається, він збирався готувати собі їжу та відкрив вентиль газового балону. От тільки далеко не одразу запалив та підніс сірник. І газ став заповнювати кімнату. Пічка газова, балон там стояв. Він відкрив балон, включив, а не запалив. І вийшов газ, так? Балон той, а потім хліба перенесла, все нормально. Все. Все ж виходить, а він, то я буду зараз супик варити, бо хліба ж не було, раз запалив, жахнуло. За життя 2 постраждалих від вибуху тепер ведуть боротьбу лікарі. Ще одну сусідку важко пораненого дідуся також звуть Юлія. Вона працює вчителькою в школі. Юлія була на роботі, коли їй подзвонили і розповіли, що сталося. Приїхавши додому, вона не впізнала своє помешкання. Я просто обалділа. Я коли відкрила двері, я не змогла переступити поріг свого дому, тому що це був не мій дом. Стін нема, нічого нема, все в пилі, все в мусорі. Просто остатися в один день ніде і все. В принципі, що страшно, звісно. Нічого хорошого. Нічого, треба жити. В цілому вибухом пошкоджені вхідні та міжкімнатні двері, вікна й перегородки 6 кімнат гуртожитку. Віталій Лапскір, Роман Даніщук, Агентство телевідення «Новості». Аварійна ситуація на дорогах Харківщини. Патрульні поліцейські підбили сумну статистику за останні 9 місяців. Про те, чи збільшилася кількість ДТП в порівнянні з минулим роком, та про основні причини аварій з потерпілими в сюжеті Аліни Тюхай. Більше сотні загиблих та 1500 постраждалих. Патрульні підбивають дорожню статистику від початку поточного року. За словами поліцейських, майже кожна 6-та ДТП у Харківській області з потерпілими. А загалом за останні 9 місяців сталося майже 8,5 тисяч аварій. Ще гірша ситуація на території області, без урахування міста Харкова, розповідає заступник начальника управління превентивної діяльності Євген Волошин. Було скоєно 1743 ДТП. Що майже на 7% більше, ніж було в минулому році. В минулому році ми мали цифру в 1638 ДТП, тобто на майже 100 одиниць ДТП стало загалом більше. Але найбільше занепокоює стан саме кількості ДТП, в яких були потерпілі люди або люди, які загинули від цих ДТП. Від загальної кількості ДТП, які мали місце, ми маємо збільшення з минулим роком в порівнянні цих ДТП з потерпілими на 59%. Зовсім шокуючі цифри патрульні приводять щодо траси Харків-Красноград-Перещепіно. Там кількість ДТП з потерпілими чи загиблими збільшилася в порівнянні з минулим роком аж на 367%. Найпоширенішими видами ДТП, за словами поліцейських, залишаються зіткнення, наїзди на припарковані автівки та перешкоди. А от основні причини, за словами харків'ян, що мають вже солідний водійський стаж – нехтування правилами дорожнього руху водіями. Як приклад, перевищення швидкості, порушення правил маневрування та найпоширеніше – керманичі у нетверезому стані. Проезд на желтый свет, потому как у нас, к сожалению, светофоры синхронно срабатывают. Где загорелся красный, на другом уже загорелся зеленый. Без задержки хотя бы секунд 5. Этого бы можно было избежать. Ну, в нетрезвом виде, наверное. Я думаю, что ничего не поменялось, это одинаково. Происходило 10 лет назад и сейчас. Безответственные, молодые безответственные водители на мощных машинах, именно на мощных машинах, без достаточного опыта управления ими, такими машинами, и пьянство. Все, других причин нет. Те, що любителі оковитої підвищують аварійну ситуацію на дорогах, підтверджують і патрульні. Це один з основних причин дорожньо-транспортних пригод. Від загальної статистики це 8% водіїв, які у стані алкогольного сп'яніння. В нас є реагування, в нас є зростання виявлення водіїв, які саме керують транспортним засобом у стані сп'яніння. Вже з 1 жовтня, за словами патрульних, розпочався комплекс профілактичних заходів «Безпека дорожнього руху – це життя». Мета – запобігання загибелі та травмуванню людей на дорогах Харківщини. Буде перевірено наявність техніки, її технічний стан, наявність матеріалів піщано-сольової суміші, яка в зимовий період знижає швидкість та не допускає створення аварійних ситуацій. Буде проведена робота в дошкільних закладах. Особовий склад буде задіяний на інструктажах та виїздах на лінію водіїв, які обслуговують, надають послуги з перевезення пасажирів. Крім того, планується проведення флешмобів, акцій, уроків, лекцій та бесід. Основна увага буде приділятися дітям. Аліна Тюхай, Роман Даніщук, агентство телевидіння новості. Мільйон гривень за вивезення снігу з парку Горького із міського бюджету. В цю суму, згідно тендеру комунального підприємства «Центральний парк культури та відпочинку імені Горького», увійде 53 робочі дні із збирання снігу та його вивезення. З подробицями Христина Асика. За прибирання снігу у парку Горького цьогоріч планують віддати майже в 2 рази більше коштів, ніж минулої зими. Напередодні комунальне підприємство «Центральний парк культури та відпочинку імені Горького» оголосило тендер, згідно якого з місцевого бюджету, фактично це гроші харків'ян, на послуги з вивезення снігу буде виділено 1 мільйон гривень. Згідно інформації з сайту «Прозоро», підрядник повинен буде завантажувати сніг за допомогою екскаватора-навантажувача та вивозити його спецтехнікою. За договором надавач послуги підрядник має пропрацювати 53 дні. В цьому році оголосили тендер на 1 мільйон гривень. до кінця 2019 року видати ці послуги. Фактично це навантаження снігу ескалаторами-навантажувачами і його вивезення. Фактично там 1280 годин роботи екскаваторів, навантажувачів та спеціальної техніки, яка буде залучена. Не виключається того, що, наприклад, цих 1 мільйона не вистачить і буде ще протягом зими проведений ще один тендер. Так, наприклад, минулої зими місто не вклалося у 600 тисяч гривень, що були виділені на прибирання снігу у парку Горького, розповідає активіст ХАЦ Євген Лісічкін. Тому комунальне підприємство вже у лютому оголосило про ще один тендер у додаткові півмільйона гривень. Проте провести його найімовірніше завадила погода, тобто відсутність снігу. Тендер скасували через відсутність подальшої необхідності у закупці. Вартість години такої послуги минулої зими склала більше 1000 гривень. Це прибирання снігу – 780 гривень за 1 годину та 300 гривень за годину його вивезення. Проте сьогодні неясно, чи вдасться використати цей мільйон, адже ще складно прогнозувати, якою буде погода, переконані активісти ХАЦ. Більше того, зазначають, при відкритті парку в 2012 році мер обіцяв, що парк Горького буде прибутковим. І фактично з цих прибутків буде відданий в тому числі і кредит, взятий ще в 2011 році. Він станом на 1 липня цього року складає ще 240 мільйонів гривень та відсотків кредиту. Між тим, за останні 5 років було віддано 220 мільйонів. За останні 4,5 роки збитки парку Горького, який обіцяли, що буде прибутковим, склали 40 мільйонів гривень. Фінансова допомога парку Горького від міськради щорічно виділяється сотні мільйонів гривень. Не треба ще забувати, що майно метрополітену під цей кредит під заставу закладено, майно Харківської міськради в центрі міста закладено. Поки ж, каже Євген Лісічкін, дане комунальне підприємство тільки тягне з бюджету міста десятки мільйонів гривень, залишаючись у фінансово незадовільному стані. Христина Асика, Олександр Воробйов, агентство телевідення новості. В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Висилається така інструкція, куди піти і під який кущ заглянуть. І де знайти наркотики. І хто вийме це, чи 14-літня річна дитина, чи це доросла людина? Як боротися з розповсюдженням наркотиків через інтернет? «Стоп наркотик» – так називається чат-бот, створений курсантами Університету внутрішніх справ. Где мы построим такое количество для тысяч этих животных, разных животных, мелких, средних, крупных. Это надо построить конюшни, это надо построить какие-то питомники, для львов какие-то вольеры, кто за ними будет ухаживать. Слон поряд з дитячим садочком. Чи дотримуються вимог про утримання тварин у цирку та куди власники подінуть звірів, якщо їхні виступи заборонять? Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. «Стоп наркотик» – так називається чат-бот, створений курсантами Університету внутрішніх справ. За його допомогою можна боротися з розповсюдженням наркотиків через інтернет. Програму створили для месенджеру Telegram, саме там найбільш активні наркозлочинці. Як він працює та чи є перші результати його роботи – у наступному матеріалі. Олена Овчиннікова займається проблемою наркозалежності. Каже, ось такі написи фарбою на будинках, за словами жінки, роблять наркотики більш доступними для молоді. Зараз подібні адреси можна знайти чи не на кожному будинку міста. Наркозалежні вводять їх в інтернеті і одразу ж потрапляють до магазину наркотиків, розповідає Олена. У нас діє молодіжний центр підлітковий, і в нас звертаються до нас хлопці, дівчата, яким 14 років, 15 років. Вони про це все знають. Хтось казав, я юзав, вони так це називають, юзать наркотики. Чому це так страшно? Тому що немає контакту безпосередньо продавець-покупець. Немає, розумієте, будь-яка людина заходить, проплачує. ну, з якоїсь картки чи як, проплачує це. І висилається, ну, якби, така інструкція, куди піти і під який кущ заглянуть. І де знайти наркотик. І хто вийме це, чи 14-літня річна дитина, чи це доросла людина. У двох курсантів Університету внутрішніх справ, що спеціалізуються на кіберзлочинності, виникла ідея створити бот у Телеграмі, який допомагатиме боротися із продажем наркотиків на просторах інтернету. Мій друг Владислав займається програмуванням, і ми цим вирішили створити таку, у нас виникла ідея створити бота, за допомогою якого можна буде вирішувати ці питання в тому плані, щоб зменшувати кількість розповсюдження наркотиків саме в мережі інтернет, а саме в мережі Телеграм. Розробляли та тестували чат-бот близько 1,5 місяці. За словами Владислава Лактіонова, наркоторговці найчастіше для розповсюдження товару обирають саме месенджер Телеграм. Таким чином сподіваються, що так їх не знайдуть, бо саме цей месенджер має високий рівень захищеності даних користувачів. Саме головне питання було, як це все автоматизувати, тому що дуже швидко почали з'являтися нові користувачі, і кожен користувач йшли, ну, мінімум одне посилання, і все треба фільтрувати. І серед цього всього сміття, який приходить, треба знайти реально працюючі канали, реально які розповсюджують наркотичні речовини. Чат-бот вже працює наповну. Щодня до нього надходить більше 150 повідомлень від користувачів. Кожне курсанти перевіряють вручну, шукають насамперед специфічний сленг наркоторговців. Наприклад, шишки – це вже є наркотичні речовини, так звані специфічні слова. Надалі, якщо ми запевняємо, що це насправді є магазин, який розповсюджує наркотики, ми публікуємо його за допомогою кнопки «Публікувати» в наш бот, який розсилає, хто підписався на розсилку в боті, тим всім приходить повідомлення. Поскаржитесь, будь ласка, не ігноруйте. У чаті «Стоп наркотик» користувачі залишають посилання на підозрілі канали чи то сайти, а також надсилають фото із лінками на стінах та навіть вказують геолокацію їх місць. Всі дані обробляються, і чати з продажу наркотиків саме у Телеграм колективно блокують. Адже чим більше скарг на сторінки магазинів з продажу наркотиків надходитиме до модераторів месенджеру, тим швидше його заблокують. Бачимо, от нам прийшов магазин на мене, працює Запорожжя, Бердянську, Дніпро, Мелітополь, Енергодар. Бо в Запоріжжі більше навіть вибір. І далі я нажимаю «Поскаржитися», «Репорт». Вибираю, що це інша причина, не ті, які передбачені розробниками адміністрацією. Пишу англійською мовою в даному випадку, що продаж наркотиків, відправляю скаргу. Виходжу з цього наркокрамниці і ставлю звіт, що я поскаржився. Чатом користуються вже майже 6,5 тисяч користувачів. З їх допомогою відомо більше 2,5 тисяч адресів наркокрамниць. За словами розробників, чим більше цих чатів вдасться заблокувати, тим більше збитків понесуть наркоторговці. Вони витратили певні кошти, щоб наняти графітчика, який рекламу розповсюдив, наліпки, які розмістив по місту. А люди, активісти, заблокували ці інтернет-крамниці, і їм доведеться наркозловмисникам ще раз робити вже з новими адресами, витрачати кошти, їх робота вже неефективна, менш приваблива. Вони витрачають кошти, а не отримують прибутку. На сьогодні вже заблоковано 18 наркокрамниць. За словами розробників чату, всю отриману від користувачів інформацію вони аналізують і передають правоохоронцям. Аліна Тюхай, агентство телевидіння новості. Слон поруч з дитячим садочком. Кадри, де слон гуляє біля дитячого закладу, вдруге за 2 тижні зафільмували містяни. Люди схвильовані, адже велетенська тварина намагається завалити паркан. Цей садочок розташований поряд з харківським цирком, і слона іноді випускають на прогулянку. Тим часом зоозахисники наполягають, виступи дресированих тварин у цирку взагалі треба заборонити. В яких умовах утримують тварин, розкажуть наші репортери. Ось так тич перебирає сіно, витрушує пил. Тич – індійський слон, їй 44 роки. У Харкові гастролює. Коли струк заповняється, кожен раз даєш сахар. Делати його плохо, сахар не кормиш. Примусити такого здоровання щось робити силоміць неможливо, говорить дресирувальник у 5-му поколінні Крістіан Гертнер. Як дресируєш, значить, що залізе на тума тільки за корм. Это игру должно быть. Тумба должна лежать на конюшню, и он должен с ней играть, залезет, и сам уже залезет когда-то. Чтобы сидел на тумбу. И вот так ставишь всегда за корм. Просторі вольєри та якісна їжа. Таким є буття тварин у харківському цирку, говорить його директор Олексій Житницький. А от куди власники та дресирувальники подінуть тварин, якщо їхні виступи заборонять, незрозуміло. Где мы построим такое количество для тысяч этих животных, разных животных, мелких, средних, крупных? Это надо построить конюшни, это надо построить какие-то питомники, для львов какие-то вольеры. Кто за ними будет ухаживать, кто это будет проплачивать, кто львам будет проплачивать мясо по 7 килограмм в день на каждого льва или тигра. Житницький посилається на закон про основи державної екологічної політики. Мовляв, спочатку йшлось про 5-річний перехідний період. Нині цей термін може бути суттєво скорочений. Зараз на манежі триває репетиція. Глядацька зала порожня. Вона найбільша в Україні, більше як 2000 місць. У харківському цирку побоюються, якщо тут не буде дресированих тварин, ці місця так і лишаться порожніми. Адже найперше, про що питають люди, коли телефонують до кас за квитками, чи будуть на виставі тварини. В жодному з українських цирків повністю не дотримуються вимог про утримання тварин. Це думка зоозахисниці Марини Суркової. Приміром, слону на додачі до вольєра у 1,5 сотні квадратів потрібен ще басейн. А от транспортування тварин Суркова взагалі вважає знущанням. В маленьких клітках вони не мають змоги там на протязі, наприклад, доби чи двох вилазити з цих кліток, розім'яти ноги. Тобто це майже все життя отак от в транспорті, в тісній клітці. Зоозахисники розробили власний законопроект. Під заборону потраплять номери зі всіма дресированими тваринами – домашніми та дикими. Він також передбачає перехідний період. Власники, які зараз експлуатують тварини, заробляють на них гроші, зобов'язані, бо їх утримувати в подальшому. Але, можливо, будуть, я сподіваюся, що за цей перехідний період будуть створені центри реабілітації, і власники, які не захочуть подальшому утримувати, хоча вони і зобов'язані, власне, зможуть передати до цих центрів реабілітації цих тварин на пожиттєве утримання вже там. У цирку пропонують компроміс – встановлення веб-камер на манежі та у вольєрах. Це щоб зоозахисники будь-якої миті через мобільні додатки бачили, як поводяться з тваринами. Юлія Губська, Вадим Максименко, агентство телевідення «Новості». Ви дивились новини АТН. Більше подробиць на нашому сайті atn.ua. В студії працювала Міла Руденко. До побачення.